Так що, так які у нас, як у нас по розпорядку, ми спочатку вчать твоїми, так? Так. Покажи, зараз ми, ну, основні напрямки, що ми, цех вишивальний, цех повністю цикл від пряжі і до магазина. Тобто спортсіті тут. А такого марка? Просто в експериментальному зараз знаходимося. Все, що в швейному, то воно вже виходить. Тут льон з бавовною, а там от льон та попередня. А в принципі, що йти на всі поривоки, так? Зараз відшиваємо вже осінні. Ну, частина тканини наша є, от вони зараз покажуть. Це виходить ваш форпост, експериментальний цех. Тут ви... Це вже взагалі ритейл, це вже можна продавати просто як на кожен день на роботу ходити, так? Так. Да. Що там шерсть вже йде. Якщо взяти сорочки вишити, то вони йдуть, починаючи десь від половини займає. Ну так, да, звичайно. Якісне виробництво. Якісне, класне. Маючи такий потенціал легкій промисловості, навіщо нам завозити з-за кордону одежу, якщо ми можемо самі розвивати цей напрямок? Розвивати можемо, але вже. Чи насправді стоїть? Дякую вам, дякую, що сказали. Гарного вам дня, гарно працювати. Ви на форпості класні моделі робите. У нас ще напрямок є технічний, ми рукава фільтрувальні відшиваємо для цементних, металургійних комбінатів, очистка газів від пилу. Зараз майже нічого не шиємо. Да, споживання скид було, а скид зараз не стоїть. Я от більше був техмеланш. Ну, ви, мабуть, раніше цю марку використовували в основному. Компанія другому виборчому округу Роман Іванюк. Добрий день. Вибачте, що відриваємо від вас від роботи, перше за все. Саме зараз час працювати, а не відпочивати і слухати, звичайно. Всі, хто хоче щось розказати, я це прекрасно розумію, але, на жаль, без цього неможливо, тому що всім нам 26 числа потрібно буде зробити той вибір, той наш судьбоносний вибір, який поставить вектор подальшого розвитку нашої країни. Не буду казати багато високопарних, розумних фраз. Два слова розкажу про себе. Я Іванюк Роман, я народився, виріс у місті Луцьку. Бабусі проживали мої дідусі, тут проживає моя сім'я. Зараз проживаю в місті Києві. Мені давно, коли до мене звернулись з кандидата народні депутати по мажоритарному округу в місті Луцьку, мені завжди серце боліло за розвиток міста. Завжди, коли я приїжджав у місто і бачив, що щось не так, що місто розвивається не у тому векторі, в якому воно б мало розвиватися, мені завжди було якось не по собі. Ну, але я нічого, зрештою-решт, не міг зробити, як звичний громадянин. Луцьк – європейське місто. Європейське місто за духом. Ми всі відчуваємо себе європейцями. Мої знайомі, друзі, які приїжджали з різних міст України сюди, вони казали, ой, яке у вас європейське, гарне, зелене місто, які люди усміхнені, щирі. Так, це так. Але я бачу Луцьк трошки іншим. Я бачу Луцьк містом на зразок Кракова. Я бачу Луцьк містом на зразок австрійських міст, як Лінц, Грац. Містом, де є якісне самоврядування. Місто, яке заохочує створення нових робочих місць. Місто, яке заохочує інвестиції у розвиток існуючих підприємств. Місто з гарною інфраструктурою. Ви можете сказати, так, це все гарні слова. Всі це говорять, але як це зробити? Наразі я розумію, як це зробити. Зараз, як казав Петро Олексійович, час єднатися. Чому час єднатися? Тому що нам потрібно бути єдиним цілим.
А не так, що як лебедь, рак і щука, один в одну сторону, інший в другу. Хто в ліс, то погреби. Ні, нам потрібно стати одним цілим, об'єднатися заради того, щоб змінити державу з самого верху. Змінити відношення людей до держави, щоб люди знову повірили в те, що є люди, які дійсно хочуть зробити щось не заради себе, а заради держави. Не просто щось. Я бачу, що Україна потребує докорінної зміни кардинальної системи з самого верху. Нам потрібно реформувати судову систему, нам потрібно реформувати медичну галузь, нам потрібно реформувати освітню галузь, нам потрібно провести пенсійну реформу разом з адміністративною реформою та з податковою. Десь 5-10 інвестиційних компаній, які б шукали об'єкти для інвестицій, приїхали б на вашу фабрику, сказали, які молодці, вони працюють, вони створюють капітал, якого в Європі і у світі багато. Який був би цікавий фінансовому покупцю і виконавцю. Що для цього потрібно зробити? Пішли інвестиції. Нам потрібно захистити того, щоб ці інвестори відчували себе в Україні нормально, захищено, для того, щоб вони залишилось діло за малим. Взяти і зробити. Ще раз кажу, я лучанин, мені не стидно нікому дивитись у вічі за те, що в мене було в минулому. Я ніколи тим людям, як я, моїм однодумцям, зробити те, що потрібно всім підняти пенсію в 3 рази, тому що це неможливо, або потрібно зробити підґрунтя для цього. Дайте нам, профіністу, могло саме заохочувати інвестиції для розвитку інфраструктури. Тому що так, це не завдання моє, це не завдання громади, це не завдання держави будувати локальну інфраструктуру. Це буде завдання міста, яке буде отримувати всі податки і ними розпоряджатися. Побудувати аеропорт, побудувати дороги, зробити якісне енергозабезпечення, щоб освітлювались вулиці, щоб людям комфортно жилося, і щоб інвестори бачили, що і підприємці бачили, що тут можна робити бізнес. Після цього будуть створюватись нові робочі місця, конкуренція за кадри, ріст заробітних плат. Ріст заробітних плат – зростання пенсій. Зростання пенсій, зростання заробітних плат, відповідно, люди почнуть більше тратити. На кафе, на одежу, на їжу. На якісь забаганки. Починають більше тратити, знову ж таки, більше грошей йде в якості податків у локальну громаду. Місто багатше. Моє завдання – це сучасний європейський Луцьк, багатий, заможний, та громада міста Луцька, яка є задоволеним рівним життям, і яка не хоче нікуди звідси від'їжджати, адже тут наше рідне місто і батьківщина. Дякую вам дуже. За ваш час. Якщо є... Буду задоволений вислухав якісь думки, якщо є на це звичайний час, і якщо є бажання. Перенести це, що я вмію, у стіни парламенту. Я не буду стояти біля трибуни, я не буду розказувати якісь гарні речі, я не буду демагогом та соціопатом. Я хочу, щоб мені дали можливість зробити те, щоб наша держава стала привабливою. Привабливою для нового капіталу, для інвестицій, для створення на робочих місць, для ведення бізнесу. Щоб у нас була держава, не яка намагається максимально податків зібрати з тих підприємців, хто ризикнув всім, що у нього є, і зробив бізнес. Я хочу жити у державі, яка стимулює розвиток бізнесу, яка стимулює створення робочих місць, яка стимулює іноземний капітал створювати тут нові підприємства. Я хочу жити у державі, у якій є верховенство закону та права,
Я хочу, щоб у нас була проведена судова реформа, щоб у нас була довіра до суду. Я не вмію цього робити. Я не вмію робити судову реформу. Але я знаю, що у нас в команді є люди, які це вміють робити. Я особисто, якщо буде така ласка виборців обрати мене, буду працювати в першу чергу над створенням гарного інвестиційного клімату у Україні та у місті Луцьку в першу чергу. Я буду ратувати за те, я особисто візьму та поїду до міжнародних інвесторів, до українських інвесторів, покажу їм план розвиток міста Луцьку, покажу їм, які є можливості, які у нас кваліфіковані кадри, як вдало ми розташовані геополітично, і як вигідно в місті Луцьку робити бізнес, створювати нові робочі місця, що Луцьк європейське місто. Я не полінюсь, і я це зроблю. Мені не буде прикро, мені не буде стидно за те, що я зроблю, якщо буде така ласка виборців вибрати мене народним депутатом. Я віддам всі свої сили у цей час та всі свої вміння та здібності для того, щоб у цій державі мій маленький син, який підростає, щоб він мав можливості, щоб він мав рівні можливості і щоб він був захищений. Я зроблю все для цього, щоб мої бабусі, які проживають у місті Луцьку, не отримували пенсію 1500 гривень, щоб вони отримали європейську пенсію уже зараз, щоб вони не жевріли тут, а я їм не мав змоги допомогти, щоб вони змогли купувати собі ліки, щоб вони змогли нормально вести життя. Саме задля цього потрібна реформа пенсійна, потрібна реформа освітня та потрібна реформа медична. Але принципово інша реформа. Зрозумійте, не буває нічого безкоштовного. Не буває безкоштовної медицини у світі, і у нас її немає. Тому давайте вже друг друга всі зрозуміємо і скажемо, у нас дійсно немає безкоштовної медицини, давайте зробимо обов'язкове медичне страхування. Я знаю, як це робити, я вмію, як це робити. Якщо буде така воля підтримати мене, я вам це доведу. У мене немає жодного свого бізнесу, у мене немає ніяких бізнес-інтересів. Я просто професіонал, який хоче допомогти своїй країні. Ось і все. Дякую вам дуже, що знайшли хвилинку і виступили. Якщо є якісь запитання, задоволені відповідь. Бачите, як чудово. Всі хочуть працювати. Я теж, повірте, не тратив би свій час на агітацію, але щоб ми всі вибрали майбутнє. Дякую вам ще раз. Дякую дуже. Якщо можна, ще два слова розкажіть про мені цікаво, як фахівців. Дякую вам дуже. По цінам, які ми